Багато всяких звірств розказували, що робилося. Чому ми тут і стоїмо? Заради того, щоб це минуле не перетворилося в наше майбутнє. Майбутнє наших дітей. Бо я, батько трьох дітей, приїхав сюди, щоб в разі чого своїми плечима захистити цих дітей зараз 70-літніх, бо вирішив для себе, що я зараз цього не зроблю. Бачите, вітер щити вириває з рук хлопців. Якщо я зараз цього не зроблю, своїми плечима не закрию цих дітей, то мої діти через 10 років будуть тут, і, можливо, моїм дітям вже будуть голови розбивати. Щоб цього не відбулося, то ми, теперішнє покоління, маємо виявити свою громадянську позицію, маємо показати, що наша совість не спить, і наші слова мають не розховуватися з нашими дітьми. Наша міліція з народом. Дякую вам. Бачите, хлопці посміхаються до вас. Порядок. І не хочуть вас бити. Дуже серйозний. По великому рахунку, вони і самі схвильовані цими подіями. Думаєте, їм не страшно? Страшно і їм. Мій особистий напрямок, який я для себе вирішив отут, як мені підказує моє серце, це згладжувати все протистояння і трошки своєю присутністю скрасти оцю агресивність, бо, беручи на себе, я можу це відмолити, оцей негатив.